У Бродівському районному центрі зайнятості щоразу проводять цікаві заходи. Нещодавно там відбулася зустріч, присвячена Дню підприємця. Учасники круглого столу обговорювали актуальні питання та порушували важливі проблеми бізнесу. Що саме? Дивіться далі. У Бродівському районному центрі зайнятості відбулася зустріч, присвячена Дню підприємця. За традицією, засідання круглого столу розпочав директор районного центру зайнятості Руслан Сусла. На зустрічі були присутні голова Бродівської райдержадміністрації Руслан Шишка, завідувач сектору обслуговування платників податку Бродівського відділення Буської ОДПІ Ганна Богуцька, начальник пенсійного фонду у Бродівському районі Світлана Бутинська, представник Асоціації підприємців, а також підприємців з міста Броди. Привітавши підприємців з професійним святом, Руслан Сусла звернув увагу присутніх на актуальні питання, що хвилюють як досвідчених, так і молодих підприємців району. Для чого ми проводимо такий захід, як круглий стіл, присвячений до Дня підприємця? В першу чергу, на сьогодні бракує комунікації. Бракує комунікації як між самими підприємцями, особливо досвідчені молоді підприємці, так і бракує комунікації між підприємцями і органами влади, службами району. Сьогодні, щоб ми обговорили різні аспекти на нашому заході, я хотів би в першу чергу, щоб ми звернули на такі моменти, які хвилюють особисто мене. В роботі я стикаюся з громадянами, які потенційно могли би стати підприємцями. В них є досвід, в них є цікава креативна ідея. І, в принципі, ці думки, ці плани, вони могли би втілитися в нашому районі. Але, на жаль, в багатьох випадках я бачу безініціативність, я бачу боязнь і десь нерозуміння багатьох громадян. Інший момент, на якому я би звернув увагу, це ріст підприємця. Від початківця, від того, хто працює тільки сам на себе, до великого середнього роботодавця. Того, який не тільки заробляє на себе, а який дає роботу іншим працівникам. Інша сторона питання – це особливості нашого району. В нас на сьогодні досить розвинена торгівельна галузь, в нас деякі види переробки, але ринків може бути набагато більше там, де можуть працювати наші люди. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на такі види послуг, як освітні, які мають потенціал в районі і на яких є попит. На послуги, які пов'язані з комп'ютерним програмуванням, з іншими комп'ютерними технологіями. Звичайно, щоб ми звернули і увагу на соціальну сторону бізнесу. Адже від вас, підприємці, залежить ті добробут тих, хто працює в вас. Це можуть бути як і наші люди, і інваліди, це можуть бути і переселенці зі Сходу, це можуть бути і хлопці, які прийшли з АТО, тобто ті вразливі категорії, які на сьогодні потребують особливої уваги. Варто зазначити, що тут були присутні як підприємці з числа колишніх безробітних, котрі скористалися всебічною підтримкою служби зайнятості у 2015 році і відкрили власний бізнес, так і досвідчені підприємці, які тісно співпрацюють зі службою зайнятості. До привітань з Днем підприємця долучився Руслан Шишка, який висловив вдячність Центру зайнятості за їх внесок у розвиток підприємницької діяльності міста Броди. Центр зайнятості виступає таким ініціатором свого роду діалогу між органами влади і підприємцями, десь старається відслідковувати ту динаміку розвитку підприємництва в нас в районі, в загальному по області, десь завжди підштурхує нас, щоб ми більшу увагу приділяли вам, підприємцям. Стараємося залучати максимально підприємців до обговорення тих чи інших проблем, як міста, так і району. Стараємося приділяти під час закупки тих чи інших матеріалів, цінностей, закупляти в своїх підприємців, а не в чужих. На жаль, по тих тендерах, що зараз проводяться чи облдержадміністрацією, чи управлінням капітального будівництва в Львівській області, на жаль, не все нам вдається затягнути сюди, щоб виконували наші, то це вже трошки десь вище наших можливостей.
Також Руслан Володимирович виявив свою радість з приводу щорічного збільшення кількості нових перспективних підприємців. Усі присутні взяли активну участь у вирішенні актуальних проблем у сфері малого та середнього бізнесу і обговорили важливі питання, які виникають у підприємницькій діяльності та потребують першочергового вирішення. Зокрема, у сфері податкового законодавства були приємні та не дуже приємні новини. Уряд готує, держава якісь послаблені податкові навантаження, це, звичайно, приємно для сьогоднішнього часу. Тільки не знаємо, на який час воно буде прийнято, чи це буде прийнято до кінця року, чи це буде прийнято з позитивно з нового року, але очікується послаблення. Такого, напевно, до вас сьогодні болючого питання – це єдиний соціальний внесок на рахування 36,8% і плюс ще окремо зняття і заробітні плати 3,6. Оскільки я чула особисто звісно прем'єр-міністра, значить він пообіцяє розмір до 20%, а те, що буде це знімати за рахованою суму 3,6, повністю відмінити. Оскільки вони з міністром фінансів планують поєднати єдиний соціальний внесок 20%, податок на додану вартість 20% і податок за заробітні плати 20%. Тобто воно майже прирівнює до одного. Вчувалися ліцензії на пиво, як прирівняли до алкогольних напоїв. Не були залишені без уваги й групи платників єдиного податку. Перша група не обов'язково наймані особи має мати. Це праця на ринку, оборот цього. Друга група – це більш така вже група, яка має оборот до 1,5 мільйона, може бути не наймані особи, може бути наймані особи до 10 тисяч в бік, ставка відсотків 20, і перша група має 10%. По затвердженій ставках органу місцевого самоврядування від мінімальної заробітні плати на перше число календарного року. Третя група – це група фізичних осіб, які визнали, що з 1 липня, звичайно, ви так очікували, що воно може і відмінитися, але все-таки пішов уряд на те, що відмінив касові апарати, і ми з 1 липня мали би ввести були касові апарати. Але там є обмеження, ви знаєте, до мільйонного обороту за календарний звітний рік. На заході повідомили, що в пенсійному фонді змін, які б стосувалися бізнесу, немає. Про надання освітніх послуг поінформував Руслан Сусла. Зокрема, він зазначив, що у Бродівському районі ринок репетиторства досить потужний. Продовжуючи тему послуг у сфері освіти, до розмови долучилася підприємець Галина Сидорчук, яка зауважила, що освітні послуги на рівні району не працюють, а виробництво потребує великих капіталовкладень. Галина Дмитрівна наголосила на головних перешкодах на шляху до активності підприємців. Ну, напевно, нас теж не чують. От, як казала Анна Іванівна, от про це єдиний соціальний внесок, це все-таки велике навантаження. І я завжди, коли я говорю, я завжди кажу, що коли я захищаю підприємців, коли я говорю від імені підприємців, я говорю від імені тих, які законопослушні, які мають, оформляють людей, платять податки. І вони виявляються в такому положенні, розумієте, вони платять, в них великі видати навіть сьогодні. Коли країна в кризі, вони платять. А є категорія підприємців, які не платять. Чому так? А тому, що законодавство не врегульоване в тому питанні. Ніхто не має засобів впливу на підприємців, які... І прикро, коли один підприємець, я за місяць плачу 20 тисяч податків, а інший платить 2 тисячі. В яких умовах, що він може розвиватися? Не залишилось поза увагою болюче питання підприємців – зниження єдиного соціального внеску. Ми дуже були на такій хвилі позитивні очікування минулого року, коли приймався бюджет, коли були вибори до Верховної Ради, і нам так уряд гарно обіцяв, що буде понижений єдиний соціальний внесок. Але потім виявилося, що там 4 умови. І я, наприклад, тепер не маю великого оптимізму, боюся, щоб знову не було таких 4, чи 5, чи 6, но до кого тих 20% буде застосовуватися. Є надія, хочемо ми цього, дуже хочемо і дуже тішимося з того. Хочеться нарешті повірити, але... Так, знаєте, з практики, ну, очікуємо, що буде. Можливо, це тоді вирівняє ситуацію, може дасть якийсь стимул, бо ви кажете, бояться підприємці, бояться. Під час обговорень розглядали спільно з органами влади шляхи вирішення питання щодо працевлаштування осіб, які потребують соціального захисту, та осіб, які проживають у сільській місцевості. Я зараз нараховую заробітну плату з індексацією. Хоч мінімальна зараз прийнята 1378, плюс ми мусимо кваліфіковану працю помножити на 1,01, тому що ми не маємо права кваліфікований продавець, щоб працював на чистій мінімальній. Але, виявляється, ми не маємо права зняти індексацію, і та зарплата не має права бути меншою, ніж була в серпні місяці. А ця зарплата, яка була в серпні місяці, вона більше вже 2 тисяч, якщо застосовувати повну індексацію. А з 2 тисяч... Це тисяча, близько тисячі податків, якщо не цей. І вже пропадає там соціальна пільга на податок з доходу фізичних осіб. Ну, розумієте, не кожен готовий, це самі цифри.
цифри жахають. А якщо має 7 людей, чи 10 людей, чи більше, це яке податкове навантаження? Тому і люди бояться, і не ризикують. Галина Дмитрівна, ну, у нас застосовують фронтові подивчі коефіцієнти, піднявши заробітні плати працівникам. Державні, приватні хитрі підприємці, які підняли, розкнули підвідти заробітну плату, і знижують, і застосують нижчий коефіцієнт. Ну, все одно, а скільки є у нас? Ну, але це стимулює підняти заробітну плату людям. Це ж не піде, це йде людям заробітні плати. Я вам чесно кажу, єдиний соціальний внесок з моїх фізичних осіб, які були зареєстровані, практично 80% закрилися через те, що вони просто не могли сплачувати ті єдиний соціальний внесок. Підприємці, який заробляє 3-4 тисячі, він просто заробляв для того, щоб прогодувати свою сім'ю. І сплатити для того ще єдиний соціальний внесок йому було надто складно. От соціальна несправедливість на рахунок сільського жителя. Є він член, який він член ОСГ. Немає він права скористатися послугами центру зайнятості, немає права він так само отримати ту державну дотацію для створення робочих місць, як підприємець взяти першу допомогу, тому що він має якихось 30 сотих землі, які ми практично силоміцями записали як особисте селянське господарство. В місті всі нормально стають, ніхто від тих людей не бере довідки, що він член, не член, стає людина собі в центрі зайнятості, шукає роботу, чи може, якщо навіть не шукає роботи, навіть скористається тією допомогою для того, щоб відкрити бізнес. В селі, розумієте, ми таке враження, нас окріпачили тим особистим селянським господарством. Та людина не може, вона зі всіх сторін зв'язана тим статусом, який ми практично його надали силоміці, не спитавши його. В п'ятницю була нарада по новому законодавству, що буде закон про зайнятість. Зараз є проєкт і бурне обговорювання. Просвітки, роботодавці там мають свої зауваження. Був представник з Києва в області, який винесли саме це питання, взяв на замітку. Яка буде реакція? Ну, тобто ця несправедливість поки що залишається по старому законодавству. Молоді підприємці розповіли про власну справу та перешкоди на шляху до розвитку бізнесу, щоб досягти поставленої мети. А досвідчені роботодавці поділилися досвідом у вирішенні проблемних питань та недопущення помилок у розвитку бізнесу. Також прозвучали поради роботодавцю, як не втратити кваліфікованого працівника та оплатити йому гідну заробітну плату. Ви податкова, і ви зі мною співпрацюєте зараз, слава Богу. Але коли я прийшла, дружина військова, до вас сюди, в центр зайнятості, і попросила допомогу на відкриття бізнесу, мені держава сказала, на жаль, ми вам нічого не винні. І я то все знаю від початку, все, що дівчата казали, до самого кінця. Я, напевно, всі броди оббігала по орендах, і людина, якій я плачу оренду, вибачте, від 5 до 10 тисяч гривень в місяць податок не платить, а я потім шкребу зі останнього, беру кредити, щоб заплатити державі податок. І держава ніякого послаблення мені не робить. Дівчата, які приходять зі села, падають мені в ноги, кажуть, не оформляйте мене, будь ласка, я вас прошу. У мене двоє дітей, я не хочу того оформлення. Я не оформлю, чесно. Ну така я зараза. Ну не оформлю я. І от зараз я, як ви кажете, я виробник. Мені продати в бродах неможливо. Я маю оренди в Києві магазинів, я маю оренди магазинів у Львові. І продаю я тільки там. Через те, що ну, в бродах, напевно, оренда дорожча. Це те, що я плачу в Київ в рази. Мені треба, я навіть не знаю, до кого падати. Я вже як китайці. Як же я не можу проблему вирішити, я питаюсь, подивіться на неї з іншого ракурсу. Все, я раджу цим все робити, всі дуже добре мене розуміють, бо тут так само бачу всі самі одні підприємці, так само, як дівчата кажуть, сировина виросла в рази, виросла електрика в рази, і все. І так само я сиджу і бачу, що скидується. Так, щоразу привозять сировину, навіть колись повідомляли, я хоч знала, що я маю заплатити за то все. Зараз я розпишую. Вибачте, я вже на правах. Так, Руслан Іванович, ви мене самі шукали. Петро Ярославович про щось записав для себе. Я маю на увазі все-таки бізнесові, чисто питання. Не боятися йти вперед. Не боятися брати. Я вам зараз ще створю за робоче місце. Не боятися брати японське обладнання. Не боятися їхати в Київ. Куди ви їхали в Росії на море? Нема смислу брати його, Руслан Іванович. Ні, але зараз не відіб'ється, все. Але все-таки ви йшли тим шляхом, ви вийшли на той рівень, що ви на сьогодні затребувані в Києві, затребувані у Львові. Ну, почнемо з того, що я затребувана, в принципі, сама як одиниця, так? Ні мої дівчата, ніхто. З мене зараз Київ хоче що, дизайнерські речі, які зараз маю зробити тільки я і більш ніхто.
конструктора я не знайшла, вивчила людину, вона від мене пішла в Польщу. Так, не можу я того зробити. Зараз в мене дипломований спеціаліст, Тетяна Михайловна Недеса Врець, дівчинка з ін'язом, яку я зараз вивчу в Рівному і покажу, вибачте, як приватного підприємця, просто за манікюр. Через те, що вона гарно малює. Я би нікому не радила відкривати по можливості. Якщо не можете відкривати виробництво, не відкривайте, бо дійсно вигідніше поїхати закупити десь, тут приїхати продати і не морочитися з виробництвом. Фурнітуру там, тканини там, то сям. І поки я то все стягую до себе, як той павук, я вже приходжу і я розумію, що заробітну плату я не маю чим заплатити, просто напросто. Я навіть не маю часу, щоб займатися цими дизайнерськими речами. Я тільки і бігаю з одної установи державної до другої, там залагодила, тут залагодила. Якщо дівчата мої не працюють, я єдине, що роблю, я все роблю своїм прикладом. Вони всі знають, що я за кожну з них я можу зробити їхню працю. Але це, по-перше, в мене жінки, в мене швейне виробництво, в мене вишиванки. Вони знають так, що я маю врахувати, в той дитина заслабла, в той то-то-то-то-то-то-то. І от, ну, вона не ходить місяць, бо в неї, в лагодові, вибачте, дві корови, дві дитини, ще й будова, ще все завалилося. Не оформляй мене, бо я, може, буду на роботі, а може, не буду. І що я можу з нею зробити? Я і звільнити її не можу, бо я жінка, я розумію, що як я її звільню, я її лишу єдиного доходу, всьому. Сім'я залишиться голодною. Має бути який пільговий період, тож дійсно, як дівчата, ви кажете, щось сталося, форс-мажор, по-перше, відкрився, дайте людині заробити, потім будемо дерти з нього шкіру. Правда? Буває таке, щось сталося дійсно, щось там не пішло, там перевиробництво, ще щось всяке буває. Там щось там закінчили. Ну от треба мені взяти якісь податкові канікули. Має бути, я розумію, що будуть люди, які будуть використовувати нібито тоді, коли то не треба. Але є люди, які дійсно чесно платять податки, яким просто дійсно я закриваюся. Не через те, що я не хочу працювати, а через те, що шкури з корови можна здерти тільки один раз. А другий раз вже просто нема що дерти. Я хотіла сказати інакше, що дуже швидко все не піде. Все, щоб пішло, треба часу. І треба нести спочатку втрати, а потім воно, можливо, вийде на рівень, а потім може бути дохід. Нічого не піде дуже швидко. А решта все потребує часу. Все потребує часу. І от те, що зараз ото сказали, що треба платити ото єдиний внесок від мінімальної заробітної плати, то є надзвичайно важко. Те, що держава надає, ото приймає людей і надає їм оті виплати, і те все решта, воно в якійсь мірі для виробництва і для розвитку держави воно є недобре. Тому що є частина людей, які просто тим користуються. Вони там постояли на біржі, там звільнилися, там десь попрацювали 3-4 місяці, вони знову йдуть на біржу. Ну, а то є недобре. Я собі думаю, що якщо б ми їх просто не ставили і не робили виплат, тому що то один працює, схилив голову, а другий користається тим, що є, а держава все одно має платити. А платить держава за рахунок чого? За рахунок тих податків, які знімають з нас, і не дають можливість те, щоб ми тим людям заплатили, які працюють. Вони постійно бігають, дай авансу, потім на другий день приходить синя від горілки. Ну, але нічого, ми їх вчимо, з місяця в місяць їхні об'єми виробітку збільшуються. Ви не сподівалися, що єдиний соціальний внесок все-таки зменшиться і може щось буде дійсно насправді легше? Ну, бо та людина не скоче працювати, вона не буде. Бо їй, поки ви даєте той аванс, вона таки буде плакати, стояти на колінах. Заробити може будь-яка людина, будь-яка, але вона має мати бажання заробити. А поки їй дають, вона буде знала, що їй дають, нічого не буде. Ми не хочемо звільняти людей, тому що зберегти колектив, ті люди, які навчені, та? Він ж не буде сидіти вдома, ну, без грошей. Він шукає роботу в Польщі і так далі. Як поїхав на заробітки, все, ця людина пропала. Хоча я одному показував, те, що ти поїхав там до Києва чи куди на ті заробітки, ти приїхав за місяць часу, ти порахуй, скільки ти заробив за той період. Скільки ти не працював, поділимо ті місяці, в тебе менше виходить. Держава виростила споживачів. Угу. Діти війни, при народженні дитини і так далі. Правнуки війни. Це ж не нормально. Ті, що їздять на заробітки.
От, пан Ростовсько піднімав тут питання, що от досить часто працює, покидає і їде на заробітки. Так само спілкуюся з багатьма підприємцями, аналогічна ситуація. Ну, люди ще не усвідомлюють, що тут є якісь певні соціальні гарантії, що тут він на місці. В нас втрачений не лише кваліфікований спеціаліст, в нас втрачений дисциплінований спеціаліст. От, зараз важко людину заставити приходити на 9-ту годину і йти з роботи в 6-й годині. Неможливо. Взагалі неможливо. Хочемо умови, а працювати не хочемо. От вона від мене їде в Польщу, а я їй кажу, ну дивись, вийде на роботу не на 10-ту, а на 8-му. І піди з роботи не 5-та, а зі мною десь 11-та, хоч зі мною сюди хоч півночі. Ні, я не можу тут настроїтися. Ну ви ж там настраюєтесь якось. Я поїду туди, от я там вже 5-та на роботі, я настроюся. А тут я не можу настроїтися. І живу не в квартирі, а живу в вагончику в першому випадку. Так. Хочемо, щоб людина за 1500 гривень там була дисциплінована і там працювала там, зранку до вечора. Та звичайно, що не буде, тому що на цю зарплату просто вона не вижде. Ну, щоб почати бізнес, треба взяти десь гроші. Де можна взяти? Піти взяти кредит, правильно? Який зараз кредит? 35-40%. Це мінімум. Ну це ж зашморг, ну хто під такі буде відсотки брати? Отож, для успішного ведення бізнесу потрібні чіткі правила гри. Адже коли гривня знецінюється на 300%, то про жодні прибутки мова йти не може. Але, на щастя, центр зайнятості дає допомогу на підприємницьку діяльність. Молоді підприємці, які скористалися фінансовою допомогою центру зайнятості, взяли участь в обласному конкурсі на кращий підприємницький проект. Це Петро Мама, який вирощує каліфорнійські черв'яки, та Мар'яна Горбатюк, яка надає консалтингові послуги. Як зазначає Петро Мама, який займається цим бізнесом, у Бродах ця незвична продукція користується попитом, адже конкуренції немає, а перспектива є. Підсумувавши проблемні завдання та окресливши непрості питання, учасники круглого столу дійшли висновку, що статус підприємця поволі змінюється, адже чим більше буде підприємців, тим стабільнішою буде держава. За ефективну співпрацю зі службою зайнятості, особистий внесок у розвитку підприємництва, реалізацію заходів державної політики зайнятості та молоді ініціативні підприємці були нагороджені грамотами. А на завершення усі охочі мали змогу відвідати виставку робіт кожного з підприємців. Судячи з усього, можна зробити висновок, що захід вдався, адже між присутніми була відверта розмова. Також не менш позитивним було і те, що зачепили ряд важливих моментів, які є фінансово складними для підприємців. Зокрема, говорили про становлення бізнесу у сфері виробництва. Добре би було, на сьогодні у нас на носі будуть вибори, щоб кандидати, які планують пройти в ту чи іншу раду, використали ці питання і десь спробували в який спосіб їх вирішити.